Щонайменше 2 десятки людей загинули і 30 поранені через тисняву на залізниці в Мумбаї. Інцидент стався на станції, що з'єднує дві головні залізничні гілки мегаполіса. Тиснява виникла через зливу. Люди побігли ховатися від негоди на станцію, яка і без того була переповнена. Щинилася паніка, люди почали падати з пішохідного мосту. Конструкція частково обвалилася, не витримала такої ваги.